Параграф 12. План. План зменшена модель дійсності. Вам уже відомо, що план це креслення на папері, яке зображує невелику ділянку земної поверхні в зменшеному вигляді. Простий план можна легко накреслити і самому, якщо взяти аркуш паперу і глянути зверху, наприклад, на кімнату. Ось стіл, крісло, диван, телевізор. Зверху вони мають дещо інший вигляд, ніж зазвичай, але добре видно, які речі стоять незручно, куди закотився м'яч, де залишені капці. Вигляд зверху допомагає правильно уявити, де що розташовано, по-новому побачити звичайний світ. Від інших зображень поверхні план відрізняється тим, що всі об'єкти на ньому показано умовними знаками. Умовні знаки прості і нагадують самі предмети, тому вони зрозумілі всім, хто читає план. Так річки і озера зображені блакитним кольором води, а ліси зеленим кольором рослинності. Знак луків нагадує стеблини трав. Лани й городи спеціальних знаків не мають, тому такі ділянки залишають на плані білими. Піски зображують коричневими крапками, невеликі стромки дороги показують лініями. Умовні знаки є загально прийнятими, ними користуються укладаючи план будь-якої місцевості. Якщо ви добре орієнтуватиметесь в умовних знаках, то зможете читати план, тобто уявляти зображену на ньому місцевість. Зіставивши фотознімок, аерофотознімок. І план побачимо, що всі вони є зменшеними копіями земної поверхні. Але план відрізняє те, що він відображає і ті предмети, яких не видно на фотознімку і аерофотознімку. За ним можна дізнатися назви сіл, річок, які породи дерев ростуть у лісі. Тобто план містить більше відомостей, а отже, зручніший для вивчення місцевості. Як визначити напрямки на плані? Напрямки на плані потрібно визначати для того, щоб дізнатися, де розміщені об'єкти. На планах напрямок на північ часто позначають стрілкою. Знаючи його, можна від будь-якої точки плану, як і на місцевості, визначити всі інші сторони горизонту. Якщо на плані стрілка не зображена, то вважають, що його верхній край північний. Нижній південний, лівий західний, правий східний. Отже, що ближче до нижнього краю зображено на плані об'єкт, то Південніше він розташований. Визначаючи розташування об'єктів ураховують їх положення щодо більшої території. Наприклад, село Городянка розташоване західніше, ніж місто Верещен. Запам'ятайте план це зменшене детальне зображення невеликої ділянки земної поверхні, виконане у великому масштабі за допомогою умовних знаків.